Дмитро Ріхтер, позивний Патрік, командир 3-ї стрілецької роти 125-го батальйону 113-ї бригади, лейтенант разом з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю вас. Отже, збираємо вам на засіб радіоелектронної боротьби «Синиця-6». Це дві системи потрібні, їхня вартість 630 тисяч. Розкажіть, будь ласка, чому це зараз вкрай важливо, але перед тим я скажу, що кожен з наших глядачів може долучитися до збору. Є QR-код, є номер картки, будь ласка, давайте підтримаємо і спробуємо, ну, хоча б половину зібрати, якщо не всю суму. Хоча я пам'ятаю, раніше глядачі марафону, ну, коли не було таких масованих відключень світла, фактично за 15 хвилин збирали півмільйонні суми, можливо, навіть закривали такі збори. Ну, хотів би почати з важливості саме цих реп. Чому? Тому що зараз я знаходжусь в лікарні і пострадав я особисто зі своїми хлопцями від СПВ. Це на сьогоднішній день це збереження життя та здоров'я військовослужбовців, які знаходяться на позиціях. Тому що противник дуже сильно розвивається також само в СПВ, в застосунках цих льотних апаратах, що вдень, що вночі, і це є великою проблемою. Він теж не стоїть на місці. Тому реп-захист на сьогоднішній день дуже важлива система, яка зберігає саме життя військовослужбовця та здоров'я. Будучи тут в лікарні і в нашому батальйоні, дуже сильно прикро бачити людей, які відрізають ноги та руки і за те, що прилетіло FPV, і вони отримують поранення. Тому на сьогоднішній день реп-системи, а саме Синиця, чому Синиця? Тому що вона йде на там 6-8 діапазонів, захищає від самого меншого, там від 600 Гц до 1200 Гц і збросів від мавіків, то ми можемо тоді розуміти, що військовослужбовець буде захищений від літальних апаратів противника. Давайте ще раз нагадаємо, дивляться на вас наші глядачі. В прямому ефірі зараз з нами Ріхтер, збираємо на Синицю, на РЕП. І впродовж всього ранку ми говоримо про те, наскільки важливою є підтримка радіоелектронної боротьби наших українських військових. І зараз ви так жорстко сказали, страшно бачити, коли відрізає руки, ноги від того, що ти не можеш захистити своїх з батальйону, з підрозділу на полі бою. Але це абсолютно правильні слова. Я хочу нагадати, що ми зараз збираємо на Синицю. Ви бачите QR-код, ви бачите номер картки. Наші шановні глядачі, підтримайте людину, яка зараз в кадрі вийшла з передової на зв'язок і знаходить час, щоб пояснювати нам. Ми, звичайно, всі нюанси не зможемо осягнути, виходячи з наших навичок. Хоча я переконаний, фахівці дивляться наш ефір. Але давайте підтримати цей збір, про який говорить військовий. Ви самі сказали про діапазон, про частоти. Я періодично ними цікавлюся, хоча це теж така тонка тема. Ми часто літаємо в діапазоні 700-1020 МГц. А у ворога проти цього майже нічого нема. У ворога немає нічого проти діапазону меншого. Скажіть, будь ласка, а чому ми тоді не використовуємо всі можливості? Чи серійне виробництво вони так поставлені, що наш розповсюджений діапазон чи 700 і вище? Ну, насамперед ми розуміємо, що на сьогоднішній день це йде гонка вооружені по захистам РЕП та іншому. І ми розуміємо, що противник, що ми розвиваємося дуже сильно, тому дуже сильно. Але що у противника, що у нас, є, як би сказати, правильна проблема. Проблема з поставкою запчастин, а саме з Китаю. Їм трошки в цьому плані проще, в зв'язку з тим, що це у них сусід, а нас логістика до неї, ну, до туди дуже велика. Але тут уже завдяки і волонтерам, і державі, які працюють над цим питанням, постійно це питання вивчається для того, щоб ми йшли вперед і захищали військовослужбовців, наш солдат від цих недолугих, якби, FPV. З приводу того, що там частоти використовуються, частоти постійно змінюються, вони йдуть і менші, і великі. Якщо брати на початку року, то на початку року це було там 700-900 Гц, то зараз вони вже літають там і на 300, на 1200, на 1100, різні. Ого. І цей спектр постійно збільшується. У противника
Є велика перевага в тім, що вони використовують оперативно-тактичний РЕП. Це автомобілі, які приїжджають і глушать, ну, майже все можливо. А у нас такої можливості немає, оперативно-тактичного РЕБу застосування? І от якщо ми говоримо про Синицю, це не оперативно-тактичний РЕБ? Це трошечки менший засіб. Це йде вже якби точковий, якби пояснити правильно, купол. Такий купол накриває определену ділянку, там, де знаходиться сам особовий склад, і не може СПВ підлетіти там на відстань десь 300-400 метрів до позиції. І зараз я вас перерву. І от якраз на цей купол зараз є можливість задонатити усіх наших глядачів, щоб захистити особовий склад наших інженерів, дронщиків, підрозділів, які закривають наше небо. QR-код і номер картки на вашому екрані. Зараз Ріхтер уже настільки до ладу ви пояснили, як це працює, що на кількасот метрів люди наші, українські військові, захищені. Тому, будь ласка, давайте всі, хто дивиться зараз ефір, донатити на Синицю. Ми зібрали 80 тисяч, а нам потрібно 630 тисяч. Будь ласка, хочемо закрити цей збір, тому що це надзвичайно важлива історія, і Ріхтер зараз нам розповідає, чому. Якщо дозволите, Дмитре, я хочу, щоб ви зараз наголосили на термінах. Чому вкрай важливо закривати якомога швидше збір, ми чули неодноразово, я думаю, кожен наших глядачів це розуміє. Але давайте в конкретному випадку. Чому засіб радіоелектронної боротьби вкрай важливий? І от уявімо, що ви маєте цю суму станом на сьогодні на вечір. Коли вже ці два засоби будуть у вас в підрозділі? Ну, то, що те, що це важливо на зараз і вже, то це зрозуміло, що кожного дня, коли не стоїть захист РЕБ, ми розуміємо, що ми втрачаємо військовослужбовців або ставимо під загрозу. Але навіть якщо гроші вже у нас є на сьогоднішній день, вже зараз, виготовлення такої РЕБ-системи, наші производителі вітчизняні, вони кажуть, що вони зможуть зробити там це 2-3 тижні. Тобто стоїть проблема в запчастинах, які ще поставляються. Тому що не все так, як казалось, просто зробити і хочеться зробити. Тобто ми знайшли, ми вже ведемо перемовини з придбання цього. Взагалі там іде черга там 2-3 місяці. Ми вже почали перемовини ще раніше трошки. І нам пішли на уступки завдяки тому, що от ми вийшли до вас в ефір, вони кажуть, ми вам будемо намагатися зробити швидше. Чому і дякую там донаторам, які донатять, та каналу, що допомагають в зборі саме на Синицю, саме на РЕБ-систему. Зараз 130 тисяч, ми з Вадимом радіємо, буквально за 2 хвилини ваших коментарів. 130 тисяч, але потрібно ще плюс 500 тисяч. QR-код, номер картки на вашому екрані. Дмитро Ріхтер, позивний Патрік, командир 3-ї стрілецької роти 125-го батальйону, зараз з нами знаходиться на зв'язку і розповідає про те, як працює РЕБ, як захищатися безпосередньо від ворога. Скажіть, будь ласка, коли летять FPV зараз, а Синиці у вас немає і купола немає, завдяки чому ви сидите зараз живий в кадрі? Це трошки таке дивне, комусь здасться питання, але на щастя, я розумію, що є професійність. Між тим, поясніть, будь ласка, Дмитре. Можу пояснити. Значить, 22 числа цього місяця так сталося, що я польовий командир, який не просто командир роти сидить в штабі, а виходить в поле зі своїми хлопцями, я йду перший, а потім хлопці вже зі мною йдуть. І так сталося, що FPV прилетіло там буквально метр. Я не знаю, як це сталося, але я рахую, що я народився, знаєте, 340, тому що у мене тільки на праве око я взагалі зараз нічого не бачу, і в плечах є шрапнель. Врачі мені пообіцяли, що сьогодні вже зроблять операцію, витягнуть, але отут і повертаємося до Синиці. Якщо вона була, то нам би було б набагато проще вийти в штурмові дії для виконання бойової задачі. Хлопці продовжили, вже з моїм заступником продовжили виконувати роботу, тому що це захист кордону, саме перше. Але ми розуміємо важність, що
нас постраждало на той день 8 чоловік відразу від одної СПВ, тому що були заряди дуже сильні, крепкі. Розумію, що ми про втрати зараз або про поранення менше треба балакати, але тим паче маємо, що маємо. Це війна на сьогоднішній день. І чим більше є засобів захисту, то і ми розуміємо, що є засоб захисту, значить всі живі і здорові. Тому звичайно, що якщо ми беремо пілотів, які літають і збивають ворога там техніку, особовий склад так само знешкоджують, то ми беремо наступне, що у них йдуть такі ж самі втрати, як і у нас, а то й навіть більші. Чому? Тому що у нас пілоти, які літають, постійно усовершенствуються, йдуть вперед. Дякуємо, Дмитре, відстоюють нашу землю. Бачите, дуже добре, що ми поставили вам це питання. Сидите ви прекрасний, сміливий, красивий, а починаємо вас питати, ви кажете, одне око не бачить, рука теж сьогодні робитимуть операцію. Будь ласка, допомагайте 3-й стрілецькій роті 125-го батальйону 113-ї бригади. Лейтенант Дмитро Ріхтер, позивний Патрік, сьогодні звернувся до вас просто зараз в прямому ефірі з тим, щоб допомогли ми разом зібрати на РЕП Синиця, тому що виробники готові вже на швидкоруч діяти і закривати цю потребу безпосередньо роти. Дякуємо вам за вашу службу, дякуємо і щоб операція пройшла успішно.